Так, ми прийшли на майданчик, на котрий ще наступала нога Романа. Ну, вже так. Але це прям клас, коли щось новеньке. Да, Ромка? Давай, ні, треба все вивчити. Там кубики можна покрутити. Він кубики побачив. Диви! Вау! А там рахівниця. Чого тільки нема. Де? Так, все. Я заблукав, да? Так не пройти. Але вон я бачу. Ромка до рахівниці. Прикольний такий майданчик. І ось така штука, і ось сюди можна перейти. Тут ще гірки, канат, там ще пройти. Прям прикольно. Ну, ви там не пройдете. Так не пройдеш, мам. Там треба двома руками триматися. Ромою тримати там. Я не знаю, наскільки там. Побі. О, бляха-муха, як боляче. Ну ти можеш спробувати, але ви впадете, там навіть підстраховки нема. Я написала тут. Тут прямо. Та ні, проходьте, нічого. Що таке? Стрьомно? Я хочу, ти ще провалюєшся піді мною. Що там, мам? Ти їхати будеш? А якщо ні? Давай. Це я сам. Давай. Кубики. Мама. Що? Да? Розкажіть ваші враження. Мамі памперс треба міняти. А може з хлопчиком разом пограєтесь, Ром? Шкода, що є пісочниця. Бо від неї трошки брудно. Все, погнали кататися. Так посади його. Ладно, все.